Рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. На сході України внаслідок обстрілів один український військовий загинув, двоє поранені. Російські окупаційні війська 16 разів відкривали вогонь. Стріляли з БМП, зенітних установок та гранатометів. Неспокійно було поблизу Водяного, Павлополя, Новозванівки та Катеринівки. Наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Трьох окупантів знищено, чотирьох поранено. Напередодні російські окупанти обстріляли селище Золотещу на Луганщині. Люди дивом уціліли. На території населеного пункту зафіксовано численні руйнування. Потрощені два будинки, розбиті паркани та пошкоджені автомобілі. Відео виклали у мережу місцеві волонтери. Бойовики відкрили вогонь з мінометів о 5-й ранку. Після обстрілу на місце події прибули прокуратура, поліція та сапери. Справу розслідують як терористичний акт. У Рівному командир однієї з військових частин погорів на хабарі. 10 тисяч доларів здивник вимагав від підприємця за підписання договору про закупівлю та монтаж камер спостереження. Їх планували встановити на території частини. Полковника затримали під час передавання грошей та вже відсторонили від виконання обов'язків. Найближчим часом йому мають обрати запобіжний захід. Військова прокуратура наполягатиме на триманні під вартою. Тварини – не одяг. З таким гаслом на вулиці міста вийшли десятки киян. Зоозахисники вимагали, щоб Верховна Рада ухвалила закон про заборону виробництва хутра в Україні. На акції побувала і моя колега Іванна Іліна. Вироби із хутра Анна не носить вже кілька років. Каже, відмовилась одягати такі речі через любов до тварин. Тож свою дублянку принесла для того, аби віддати. Это было куплено давно, до того, как, говорится, у меня полностью поменялись приоритеты жизненные. Поэтому они у меня уже лежат больше 3 лет, я их не одеваю. Мне это не нравится, я себя чувствую некомфортно. Поэтому это вещи более необходимы людям, которым нечего одеть. Проти знущань над тваринами заради моди виступає і Віра. На захід прийшла, аби підтримати однодумців. Кожне життя має право на те, щоб бути. Ми не маємо вирішувати, кого вбивати, кого не вбивати заради їжі, чи одягу, чи будь-чого. Я вважаю, що з тваринами ми маємо поводитись максимально класно. Кожна шуба – маленький свиток! Кожна шуба – маленький свиток! Збирали шуби та дублянки на антихутряній акції, яку організували громадські активісти та зоозахисники у столиці. За їхніми словами, ферм, де виготовляють хутряні вироби, в Україні стає дедалі більше, тому і з цим потрібно боротись. На сьогоднішній день 14 країн Європи відмовилися від хутряних ферм. Хутряні ферми через це починають пересуватися в країни, які виробники вважають країнами третього світу, де екологічного регулювання і гуманістичного фактично немає. І, на жаль, такою країною стає Україна. Багато дизайнерів вже пропонують альтернативний одяг, багато фірм. Те по теплостійкості нічого зовсім не поступається хутру. Єдиний вихід зупинити цю ситуацію – це прийняти законопроект. Він забороняє хутрове виробництво по аналогії з європейськими країнами. Такі акції прийшли одночасно у 10 містах України. Зібрані шуби та дублянки організатори передали до благодійного фонду, аби віддати безхатченкам. Активісти сподіваються, зареєстрований законопроект щодо хутряного виробництва у Верховній Раді незабаром таки приймуть. Іванна Іліна, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. На парламентських виборах в Молдові лідирують соціалісти. Після обробки понад чверті протоколів вони набрали більше як 30%. На кілька позицій менше у демократичної партії. За нею йде проєвропейський блок АКУМ. У них близько 21%. Його представники вже заявили, що не визнають результатів голосувань на спецдільницях для виборців з Придністров'я через підозри у фальсифікації. Щонайменше 25 загиблих та до сотні поранених унаслідок зіткнення місцевих жителів та військових на кордоні Венесуели з Бразилією. Ще двоє людей загинуло та майже 300 поранені на рубежі з Колумбією. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Мадуро відмовився від міжнародної гуманітарної допомоги, мовляв, так США планують військове вторгнення до країни. І спорядив військових, щоб блокувати гумконвої. Венесуельці натомість вийшли на протест з вимогою відкрити кордони. Це надзвичайна ситуація. Цей наркоманський уряд Ніколаса Мадура йде проти свого народу, людей, які потребують миру. Тепер через нього у нас пролилася кров.
Ханой готується до історичного саміту. Цього тижня лідери США та КНДР проведуть переговори в столиці В'єтнаму. Тож місцеві жителі готові познайомити їх зі своєю культурою. Чим збираються дивувати? Далі в сюжеті. Друга зустріч Дональда Трампа і Кім Чен Ына відбудеться у Ханої 27-28 лютого. Утім, місцеві готуються до цієї події заздалегідь, а особливо приватні підприємці. У салонах пропонують зачіски, як у лідерів держав, а меню ресторанів рясніють усілякими недвозначними політичними назвами. Власник кафе, де головна страва – це традиційний в'єтнамський суп фо з рисовою локшиною, каже, готовий нагодувати обох президентів задарма. Якщо вони захочуть спробувати суп фо, я дуже пишатимусь цим. Після обіду учасники перемовин можуть заїхати до кав'ярні, щоб спробувати яєчної кави. Цей напій з'явився за часів В'єтнамської війни, коли молока було майже не дістати. Інгуєн Ван Зянгу, батькові власника цього закладу, спало на думку замінити його яйцем. Місцеві завсідники вважають, що такий напій може виручити в переговорах. Можливо, Трампа підкорить солодкість цього напою, і його серце трохи пом'якшиться. Ну і Кім Чен Інові теж додасть настрою. Я взагалі думаю, щойно вони його спробують, одразу настане мир. А от уже на вечерю президентів до себе запрошують британські власники тамтешньої бургерної Dirty Bird. Спеціально до їхнього візиту вони відкрили кілька нових позицій. От, приміром, бургер Dirty Donald. Перше слово промовляється майже як dirty, тобто брудний. Отож, таку гру слів можна перекласти як брудний Дональд. А на честь лідера КНДР тут приготують бургер Кім Чен Ням. Добре, Dirty Donald – це класичний американський бургер. І він, як і сам Трамп, доволі екстравагантний. Соковитий, з двома яловичими котлетами, подвійним беконом, сиром, смаженими соліннями. Ну і трохи російського соусу, як натяк на теорію про російське втручання у вибори президента США. Сподіваюся, у Трампа добре почуття гумору. Зверху бургера Dirty Donald покладуть тонкі курячі нитки, як прототип його зачіски, додає шеф-кухар. А в бургері Кім Чен Ням кухарі поєднають кілька корейських добавок. Що ж до самих жителів Ханоя, найбільше їх непокоїть дорожні проблеми. Через делегації на багатьох вулицях проїзд буде заборонено. При цьому в середмісті трафік і так уже вчетверо перевищує реальну пропускну здатність. Водії сподіваються, що великих проблем їм вдасться уникнути завдяки скутерам. Це ще один символ Ханоя. За офіційними даними, у в'єтнамській столиці зареєстровано 500 000 авто і 5 мільйонів двоколісних транспортних засобів. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Незвична художня галерея відкрилася на Одещині в селі Нерубайське. Картини експонують в катакомбах. Що вдалося розгледіти відвідувачам у підземній темряві, знають наші кореспонденти. Музей партизанської слави у селі Нерубайське. Тут у катакомбах виділили приміщення для підземної галереї. Чудо відбувається, коли у коридорі гасне світло. Картини оживають завдяки люмінофорним фарбам. Вони спочатку накопичують світло, а потім віддають його. В експозиції майже 40 робіт. Усе це завдяки ентузіазму майстринь. І ми бачимо, як міняється сюжет картини кожної секунди, і кожної зарплати. Ми збирали хто 500, хто 1000 гривень, вкладали в фарби, вкладали в матеріали, звичайно. А народжувалися полотна тут, у сільському клубі. Жінки розказують, картини, написані звичайними фарбами, дуже швидко псуються у підземеллі. Їх вбиває вологість. Отже, довелося експериментувати з різними сумішами, аби розробити вологостійке покриття. Технологію тримають у таємниці. Тримаємо. Дуже легко догадатися. Художники, може, і догадаються, любі, а може, і не догадаються. Ну, всім розказувати ми не будемо. Та у нас там послойне письмо, воно як трошки в 3D, тільки масляними фарбами, скажімо так. Арт-студія об'єднала і вчителів, і медсестер, і дизайнерів, і домогосподарок. До виходу на пенсію Зінаїда Палієнко працювала поваром. Каже, здійснилася давня мрія, бо відчуває особливе задоволення від творчості. Я балдію. Я скажу, ну, приємно, сину, невозможно сказати нічого. Кожну, що я роблю свою роботу, я все туди вложу. У мене картини всі думаючі, не пусті. Це ж цікаво, розумієш? Сільські пейзажі, фантастичні ландшафти із замками та водоспадами, урбаністичні мотиви. Із кожного віконця на картинах лється світло. Майстрині діляться. Відвідувачів підземної галереї намагаються заразити оптимізмом та добротою. Зараз складна життя, да, от такі часи складні. Ну, все одно ми якби хотіли передати, щоб люди не відчаювалися. В картині хотіли передати в картинах. От що чекає Україну нашу в будущем.
процвітання, красота, багатство. Найближчим часом за допомогою музейних працівників художниці планують розширити свою галерею, аби катакомбна виставка стала справжньою культурною пам'яткою. Анна Колесник, Андрій Анастасов, Ігор Мегоношин. Новини телеканал Інтер. І наразі у мене все. Наша наступна зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.